Сьогодні вже було нагадано про те, що це свято, яке ми відзначаємо, є події, які можна назвати святом, а можна просто нагадувати, що це подія. Для мене в'їзд Ісуса Христа в Єрусалим, це особисто для мене, це більше відзначання події, чим свято. Тому що свято, воно трошки відрізняється від того, що ми бачимо, коли читаємо, трапилось після того. Ви пам'ятаєте, Христос прийшов в храм, і що Він там зустрів. Це не було свято для Ісуса Христа і для тих людей, які були кругом Нього, тому що перекинуті столи, люди звинувачені в тих діях, які вони робили, можна сказати, облічені отримали. І ми знаємо, що дуже скоро Христос покинув Єрусалим і провів ніч на самоті. Тому було чи це свято? Коли ми згадуємо люди, які постилали одежі, люди, які зрізали вітки з дерев і слали Ісусу Христу під ноги, більшості своєї вони навіть не розуміли, чому вони це роблять. І один з євангелистів пише, що учні, які були поряд з Ісусом Христом, вони на початку навіть не зрозуміли, що трапилось, або чому вони роблять так для Ісуса Христа. І на перший погляд, коли ми дивимося, то царі або полководці, або люди, які володіють тисячами людей, або дійсно знамениті на ослах, місто не в'їжджають. Це або коні, або колесниці, або ми читаємо в Біблії про царів, які при параді, при всіх почестях і трошки в'їзд Ісуса Христа відрізняється від того, що бачили учні або що бачили люди. Сьогодні я хотів би нагадати пророка Захарію, який згадував за 520 років до народження, до цієї події в'їзду Ісуса Христа в Єрусалим. І ми бачимо, що Матфій в 21 розділі він нагадує про цю подію і декілька віршів, які говорять про те. Матфія 21, 21 розділ з перших віршів говорить, і один з них уже в 5 вірші говорить про пророцтво Захарії. Хотів би відзначити, що деяка розбіжність є між євангелистами, які писали про цю подію. Три з них, виключаючи Матфія, написали про молодого осла. І ніхто з них не написав про ослицю, яка нагадується пророка Захарії. Один з них, Іоанн, нагадав про пророка Захарії, але знову ж, я не розумію, або це була впертість цих євангелистів так написати, або якесь їхнє бачення було, але вони не до кінця згадали пророцтво Захарії. Один Матфій написав в точності до того, що сказав пророк Захарія. І на початку говориться, що і коли приблизились к Иерусалиму и пришли в Ифагию к горе Елеонской, тогда Иисус послал двух учеников, сказал им: «Пойдите в селение, которое прямо перед вами, и тотчас найдите ослицу, привязанную, и молодого осла с нею, отвязав, приведите ко мне. И если кто скажет вам что-нибудь, отвечайте, что они надобны Господу, и тотчас пошлет их. Все же сие было, да сбудется реченное через пророка, который говорить. І п'ятий вірш дуже важливий, те, що говорив пророк Захарія. «Скажите Джері Сіонове, все цар твой грядет к тебе кроткий, сидя на ослице и молодом осле, сыне подъеремной». І питання, яке виникає, так на чому же Ісус Христос в'їхав в Єрусалим? На молодому ослі чи на ослиці? Пророк говорить, що Він в'їхав і на ослиці, і на молодому ослі. А фізично це неможливо їхати на двох ослах. Я думаю, що це була пророк Захарія, він говорив більше, ніж те, просто як подія, що Христос заїхав в Єрусалим на ослі. І для Бог дає пророцтво Захарії, використовуючи цю тварину осел.
декілька місяців або трошки більше, ми пам'ятаємо, що молодь, вони робили таку презентацію і дуже багато розказували нам про осла, як про тварину, яка є специфічною. Перше, що ми згадуємо про осла, або що перше приходить нам на думку про осла, це що? Впертість. Ми знаємо, що якщо осел впреться, то його вже з місця не здвинеш. Деколи ми говоримо про людей, які мають свою думку або приймають якесь рішення, або щось хочуть зробити, вони не дивляться ні наліво, ні направо. Вони не звертають уваги на якісь думки других людей або совєти. І деколи навіть в ущерб собі, але вони все рівно це роблять. І ми таких людей називаємо вперті, як осли. Тому дуже дивно, що для цієї алегорії або для цієї події був вибраний, як я вже казав нижче, не кінь, якийсь арабський скакун, який би дійсно показував, що це цар, вибране проста тварина осел. В числах ми читаємо, ви пам'ятаєте, про Валаама. Валаам їде на ослиці, виходить ангел, показує, ослиця звертає з дороги. Він її б'є, хоче повернути на дорогу, а вона все рівно йде так, як вона собі намітила, або що в неї. І дійшло до того, що ця ослиця починає вже говорити. Ми не бачимо в Біблії ніде другої тварини, яка б говорила людською мовою, крім осла. Тому це тварина така специфічна і особлива тварина. Ще одне є, що дуже говорять що про осла, що це таке нерозумне животне. Да? В російському тексті люди говорять, або в російській мові говорять, що глупий, як осьол. Знову ми бачимо, що це тварина, яку використовують для якихось таких недобрих речей, але вона знову згадується в цьому. І третє, що приходить на розум, коли бачиш осла, який мирно пасеться, який стоїть, опустивши великі уші, дітки, які можуть підходити до цього осла, не бояться його, особливо це в зоопарку або на востокі. І ви знаєте, що приходить таке відчуття, що це дуже добра і мирна тварина. На ній їздять, з нею роблять деякі речі, на неї буває нагрузять. В Індії я бачив цілі такі вози, які можливо, кінь не потащить. А цей осел опустив голову і тихенько тащить цей віз. Тому це тварина, від якої відчуття якогось миру. Що це таке домашнє, тихеньке і мирна тварина. Кінь деколи може брикатися, кінь деколи може вдарити, кінь деколи може вкусити, але я ніколи не чув, щоб це зробив осел. Тому я не думаю, що це випадково, що Захарія дає це пророцтво від Бога про осла, на якому в'їде Ісус Христос в Єрусалим. Але що хотів сказати Захарія через це слово Боже, яке було для нього. Особливо я хотів би звернути увагу на дві категорії людей, або два типи людей, про які говорить пророк Захарія. Сидя на ослі це і молодом осле, сині подйоремне. Ми бачимо, що тут є ослиця і осел. Є син і є подйоремне. Коли ми більше вникаємо в Слово Боже, ми можемо бачити, що Захарія мав на увазі те пророцтво, яке було одним із перших пророцтв, яке торкалося язичний народ. І коли ми читаємо далі, то ми бачимо, що пророк Захарія говорить про подйоремну, на якій буде їхати Ісус Христос. Читаючи Біблію, з самого початку ми бачимо, що Бог дає ізраїльському народу, дає закон, який стає для них поводирем, який може на якомусь етапі приблизити їх до Бога, який може дещо згладити той гріх, який був, або ту перепону, яка була між Богом і людьми. І ми бачимо, що Бог дає закон. І читаючи Біблію вже в Новому заповіті, ми бачимо, що цей закон, який був даний для того, щоб
людей приблизити до Бога, або закон, який був даний для того, щоб зробити так, щоб людям жилося легше, для того, щоб уникнути багато проблем, ми бачимо, що цей закон стає для людей ярмом. Ярмо – це одне з таких средств, або одне з такого оборудування, або якась річ, яка дуже ограничує людей. Якщо брати знову осла або коня, то ми знаємо, або воли, то це ярмо, воно здержує, щоб вони не йшли кудись, здержує в якихось їх розуміннях або в тому, що робити їм. І ми бачимо, що Христос в одному своєму слові, він говорить про закон, який був направлений для того, щоб цих людей привести до Бога. Він зробив так, що він став ярмом, яке почало відділяти від Бога людей. Матфія, 23 розділ, 1-4 вірш говорить про те, що Христос говорить для фарисеїв, які щось робили в своєму житті і служінні. Тоді Ісус почав говорити народу і ученикам своїм і сказав: «На Моисеєвом сідалище сели книжники і фарисеї. І так все, що вони велять вам соблюдать, соблюдайте и делайте, по делам же их не поступайте, ибо они говорят и не делают. Связывают бремена тяжелые и неудобно носимые, и возлагают на плечи людям, а сами не хотят и перстом двинуть им». Мы видим, что это ярмо, оно стало для людей тяжким и неудобно носимым. Если мы больше подивимся про те, що говорить Біблія, або що говорив Ісус Христос про цих людей, або про цей закон. 13-й вірш цього ж розділу говорить: «Горе вам, книжники і фарисеї, лицемери, що затворяєте царство небесне чоловікам, ібо самі не входите, і хотящих войти не допускаєте». Бачимо, що добра річ, яка була дана Богом, цей закон, який був направлений для того, щоб люди приблизились до Бога, він став якимсь ярмом, яке стало тяжким, неудобоносимим. І мало того, в 13-му вірші Ісус Христос говорить, що це ярмо, воно стало перепоною для входу в Царство Боже. І тому пророк Захарія говорить про ту ослицю, яка є під ярмою, тобто під цим ярмом. Він говорить, що їй потрібно, щоб Ісус був над нею. Читаючи ми Біблію, ми бачимо, що фарисеї і книжники, вони зробили все в цьому законі так, що уже не закон керував ними, або не Христос був над ними, а вони над Ісусом Христом. І тому ця ослиця, на якій їхав Ісус Христос в Єрусалим, вона є символом того, що це ярмо, яке було возложено людей, воно повинно було скинути, щоб на ньому їхав Ісус Христос. Деколи в нашому житті ми бачимо або зустрічаємо, або відчуваємо, що багато питань, які покладаються на нас, багато якихось цих питань, які стають подібно перепона для нас, для входу в Царство Боже. Закон говорив, що навіть якщо ти виконаєш все, а в одному чомусь будеш неправий, це буде осудженням для тебе. Ще одна подія, яка записана в Діяннях, 15 розділ, 10 вірш, ми знаємо, що це одне із Єрусалимського собору, де стояло питання знову язичників, відношення язичників з іудеями. Були люди, які говорили, що через обрізання, якщо не обріжетесь, не можете війти в Царство Боже, якщо ви не приймете всі ті закони іудейські, які були прийнятні цим ізраїльським народом, якщо ви цього не зробите, ви не зможете війти в Царство Боже. І збирається собор, збираються апостоли, і дивіться, що вони вирішують. 10-й вірш, 15-й розділ Дії святих апостолів. «Що же ви нині іскушаєте Бога, желає возложити на ви учеников Його, которого не могли понести ні отці ваші, ні ми?» Ми бачимо, що на цих людей
було узложено стільки багато цих законів, стільки багато було цих правил, стільки було обов'язків, що апостол говорить, що ні ми, ні батьки наші не могли понести їх. Один висновок, який можна зробити з відношення Ісуса Христа і цієї под'яромної ослиці, що ніколи не потрібно виходити з-під Ісуса Христа. В якихось своїх баченнях, або в якихось своїх правилах, або в якихось своїх законах, або щоб ці закони, вони були під Христом, але не над Христом. Щоб ці закони, які відходять від людей, щоб ці закони або правила, які постановляють люди, щоб вони ніколи не виходили з-під Ісуса Христа. Тому, коли Захарія говорить про те, що Ісус Христос буде їхати на цій ослиці, на под'яромній ослиці, він говорить про те, що прийде час, коли люди будуть звільнені від цього ярма. Що в Ісусі Христі є та свобода, про яку говорить Біблія. Говорить про те, що люди вільні в Ісусі Христі. Дорогі друзі, ніякі правила, ніякі закони, ніякі ограничення або постанови, вони ніколи не зможуть приблизити нас до Ісуса Христа. Це одна із крайностей, яка була, ми читаємо в Біблії, де люди ставили якісь закони, правили більше себе, навіть дозволяли собі в цій 15-й розділ цих дій святих апостолів, говорить, що некоторі, пришедші з ідеї, учили братів, «Если не обрежетесь по образу Моисеєву, не можете спастись». Дуже коротко, ясно. Обріжися – спасенний, не обріжися – не спасенний. Я вже нагадував, що деколи ми дозволяємо собі щось подібне сказати. Якщо ти зробиш так, Царство Боже відкрите для тебе. Якщо ти не зробиш цього, ти в Царстві Боже не війдеш. І дивимося, що деякі крайності, вони говорять про абсолютно речі, які не мають відношення до Ісуса Христа. Одна із таких простих речей, яку можна нагадати, я зустрічав людей або був у церквах, де говорять, що якщо ти вдінеш галстук, то ти не зможеш війти в Царство Боже. Ще які говорять, якщо в тебе часи на руках, в Царство Боже ти не війдеш. Якщо в тебе інтернет вдома, ти в Царство Боже не війдеш. Тому ми бачимо, що Ісус Христос, який говорить про ці закони, він говорить, що це не повинно бути ярмом для людей. А всі ці правила, постанови, вони повинні бути під Ісусом Христом, під законом Ісуса Христа. Ще одна крайність, про яку говорить або нагадує пророк Захарія, він говорить про молодого осла. Ми знаємо, що тварини, особливо молоді, вони дуже такі різкі, вони дуже такі необуздані, вони бажають робити те, що вони хочуть, в них є багато для цього можливостей, сили, і вони пробують робити те, що вони хочуть. І Біблія говорить про один народ, який був подібно цьому. Римлянам 12, 2 розділ Римлянам 14 і 15 вірш говорить про народ, який жив по цим правилам. «Ібо когда язичники, не имеющие закона, по природе законное делают, то не имея закона, они сами себе закон. Они показывают, что дело закона у них написано в сердцах, о чем свидетельствует совесть их и мысли их, то обвиняющие, то оправдывающие одна другую». И еще раз нагадаю. «Ибо когда язычники, не знающие закона, по природе закона и делают, то, не имея закона, они сами себе закон». Ми говорили перед цим, що закон може бути тою перепоною, в якій люди пробують щось зробити і не можуть дійти до пізнання істини. Ми бачимо другу крайність, коли в людей появляється ця свобода, яка удаляє людей від Бога. І ми бачимо, що ці язичники, про які говорить апостол Павло, він говорить, що в них був закон, сам
для себе. Ці люди постановляли для себе закон, ці люди постановляли так, як вони хотіли, робили так, як говорить їх совість. А якщо совість не говорить, то нічого страшного немає. І ми бачимо, що ці люди руководствувалися якимись своїми правилами, своїми законами, не дивлячись на закони Божі або що Бог хоче, щоб вони робили для Нього. Тому це друга крайність, в яку впадають люди. Вони говорять, що ми приходимо до церкви, ми приходимо до Ісуса Христа, і ми свобідні від любих правил або любих постанов, або того, що може нас ограничувати в цьому. Останню неділю ми були в Росії, відвідували одну з наших церков, там наші друзі, вони несуть служіння. І дуже прикро було говорити, що, вірніше, дуже прикро було чути, коли люди, які прийшли до Бога, люди, які повірили в Бога, вони відходять від істини. Ці брати з сльозами на очах говорять, що на сьогоднішній день в Росії повне запустення відносно цього. І дивні речі говорять, що в великих містах, таких як Череповець, Вологда, де є великі будинки, на тисячі людей збудовані будинки, вони кажуть, що ми навіть сторожа не можемо знайти, щоб він охороняв ці будинки. Будинки пустують, люди не приходять, люди стають тому, подібно тому, що говорить апостол Павло в своєму слові, говорить, що люди живуть по своїм законам. Ще одне місце Єфесянам, 2 розділ 11, 12 вірш Єфесянам говорить про цих же людей, які 2 розділ Єфесянам, 11, 12 вірш говорить, що «І так помніте, що ви некогда язичники по плоті, которых називали необрезаними, так називаємо обрезаними, плотським обрізанням совершаємо руками, що ви були в то время без Христа, а чужини от общества ізраїльського, чужди завету обітування, не мали надежди і були безбожники в мире». Ми бачимо, що говориться про людей, які жили по своїм законам, по своїм правилам, які мали якісь свої бачення відносно того або другого, і Біблія називає їх безбожниками, люди, які були відчужені від Ісуса Христа. І ми бачимо дві проблеми, про які говориться в цих віршах. Одна – це іго, яке було положено на людей, яке не приближало, а віддаляло від Ісуса Христа. І друга – це свобода, яку люди сприймають як благословіння, люди, які сприймають як щось добре в їхньому житті, але ми бачимо, ця свобода, вона віддаляє їх від Ісуса Христа, і вона стає перепоною для входу в Царство Божому. І ми бачимо, що пророк Захарія говорить про два народи, які були в світі. Один – це народ ізраїльський, вибраний Богом, який був під цим ярмом, і друге – це язичники, які були свобідні. І на початку я говорив, як же так було зробити, щоб Ісус Христос, чи як же так було, щоб Матвій говорить, що по пророку Захарії Ісус в'їхав на ослиці і на молодому ослі. І на перший погляд по-людськи, якщо дивлюся, це неможливо. І ми зустрічаємо в Біблії, що коли язичники разом з ізраїльським народом пересікалися, то ми читаємо в Біблії, коли люди не хотіли навіть вітатися один з другим. Люди не хотіли розмовляти один з другим. Пам'ятаєте, самарянку, що ти, іудей, просиш мене, самарянки, напити? Це було зовсім інші відносини. Люди були ворогами. Люди не мали нічого один з одним общого. Люди вважали один одного ворогами і готові були воювати один з одним. Як можна було Ісусу Христу, як можна було Богу зробити так, щоб Ісус Христос один і той же час їхав над ізраїльським народом і їхав над язичниками? Римлянам 7 вірш
Єфесянам, давайте, 12-й, Єфесянам, 2-й розділ, 13-й вірш говорить. Ми в 12-й вірш читали, що ви були в то время без Христа, а чужини от общества ізраїльського, чужди завету обітування, не мали надежди і були безбожники в мире. Дивіться, що говорить 13-й вірш. А тепер во Христе Ісусі ви, бувши некогда далекі, стали близькі кров'ю Христовою. Слава нашому Богу. Ми бачимо, що не законом, не правилами, не якимись відносинами, не якимись добрими словами ці два народи були під, стали під Ісуса Христа. Але Біблія говорить, що некогда, бувши некогда далеко, стали близькі кров'ю Христовою. Це пророцтво, яке говорив Захарія, воно більше вже говорило про той час, дуже скоро. Це в'їзд Ісуса Христа в Єрусалим був за неділю до Пасхи іудейської, за цих 5 днів до розп'яття Ісуса Христа. І це було символом того, що ця кров, яка буде пролита, вона з'єднає ці дві нації. Вона зробить так, що і ці молоді осли, які жили по своїм законам, йшли, куди вони хотіли, робили те, що вони бачили, двигались по своїй якійсь совісті або своїм якимсь законам, вони стали під Ісуса Христа. І ті люди, які, для яких закон уже став цим, для яких закон цей став уже цим бременем. І ви знаєте, що буває, коли цей закон стає настільки тяжким, то люди вже махають руками і говорять, та, ну, буду робити вже як получиться, тому що неможливо його виконати. І ми бачимо, що Матвій говорить, що і ця ослиця, і цей молодий осел, вони будуть їхати під Ісусом Христом. Дорогі друзі, це просто воно було великим знаком або великим благословенням для нас з вами, як людьми, які є по походженню з язичського народу. Це було одне з великих слів або великих пророцтв, або за сотні років сказано для нас з вами, що завдяки Ісусу Христа ми з вами получимо надію. Завдяки Ісусу Христа ми будемо мати цю можливість їхати під Ісусом Христом. І ми бачимо, що Біблія не говорить про те, що цей молодий осел виривався десь або біг кудись, що цей молодий осел неможливо хотів іти в другу сторону, можливо, не хотів іти на гору. Біблія говорить, що він тихенько, покірно їхав під Ісусом Христом. А люди, які стояли кругом, вони просто хто по тому, що всі роблять, і вони робили. Учні не розуміли, але ще один з євангелістів говорить, що вони бачили ці чудеса робили, ще якісь причини були, але всі вони славили Ісуса Христа. А як ми вже нагадували, що трапилось через дуже короткий час? Ісус Христос був дуже розчарований тим, що Він побачить. Дорогі друзі, ми з вами знаходимося в часі. Багато людей говорить про скорий прихід Ісуса Христа. І всі ці події, які говорять про те, що прихід Ісуса Христа вже дуже скоро, що Ісус Христос вже на порозі, або ми з вами живемо на порозі другого приходу Ісуса Христа. В якому стані ми з вами живемо? На якій позиції ми з вами стоїмо? Хай Бог благословить нас завжди знаходитися в позиції під Ісусом Христом. Не пробувати в своєму розумінні, або в своїх правилах, або законам виходити з-під Ісуса Христа. Не пробувати так, щоб Ісус Христос був в стороні, а якісь закони або правила, те, що трапилося в храмі, ми бачимо, що храм був зроблений для цілей, які були сказані Богом. Храм був предназначений для тих цілей, які були сказані Богом. І ми бачимо, що превратився храм, в який прийшов Ісус Христос. Сьогодні, знову дивлячись на країни Америки, на країни Англії, на другі країни, не те, що дивуюся, а з жахом відчуваю, що люди роблять з храмом Божим. І те слово, яке сказав Ісус Христос більше 2000 років назад, що
Ви зробили храм вертепом розбійників. Він показує, що сьогодні це слово також відбувається. Дав би Бог, щоб ми з вами завжди знаходились під Ісусом Христом. Щоб Ісус Христос, Він був разом з нами, щоб Ісус Христос був тим нашим пастирем, який показував, куди їхати, показував, як їхати, показував, що робити, як йому коритися. І ми разом з ним їдемо цей новий Єрусалим, про який говорить книга «Відкриття». Цей новий Єрусалим, який буде тим благословінням, який вже не буде того вороття назад, який не буде, з якого вже не буде виходити Ісус Христос розчарованим, де Він прийде вже як цар на білому коні. Хай Бог благословить нас. Амінь.